Вітаю. Перед тим, як спалити водорослі електролізом, можливо, таке і буде, я покажу, зафіксую момент, як воно було. Деякі водорості тримаються постійно на поверхні, деякі осідають, як оці. Це на бактерії, це не впливає на їхні властивості. У них такий цикл розвитку. Так сказати, зафіксую той момент до того, як почнемо використовувати їх в якості електроліту. Не хотілося б, щоб це був електроліз, але якщо виникне, то він їх вб'є. Мені заново не вдасться наростити такий об'єм швидко. Тому я буду старатись, щоб цього не виникло. Ну а як вийде? Цю секцію я заповню. Це на бактерії, які сідають. У них нема жучки. Вони легко повертаються на поверхні води, в товщу води. Тобто в мене виникло таким чином, що я не змішував їх, і кожна секція має свій біоциноз. Так вийшло. Ну, так вони виглядають до того, як я почну використовувати їх в якості електроліта. Не хотілося б, щоб виникла гальванічна пара і вбила їх. Або якось почала пригнічувати їх життєдіяльність. Дивно, як природа робить це. Кожна ячейка – свій окремий організм.